Ефект маски не для мене, я за природність. Досконало рівний тон обличчя з тональним кремом Афінітон від Maybelline New York. Широка гама відтінків і зволожуюча формула для ідеального злиття з тоном шкіри без ефекту маски. Навіть коли він так близько. Афінітон – тональний крем номер один в Україні. Тільки від Maybelline New York.